Холодна вода для українців подорожчає на 15%. Про це повідомляють у Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. За словами заступника директора департаменту з регулювання відносин у сфері централізованого водопостачання та водовідведення Дмитра Соломки, головними причинами зростання тарифів на холодну воду стало подорожчання електроенергії і зниження обсягів споживання. Він також додав, що перегляд тарифів він піде планомірно. У Києві відбудеться засідання антикорупційної ради. Про це повідомляє прес-служба КМДА. За участю київського міського голови Віталія Кличка розглянуть, зокрема, питання, як мінімізувати корупційні ризики, удосконалити порядок надання дозволів та встановлення автогазозаправних пунктів на території Києва. Обговорюватимуть також, як виявити та демонтувати такі незаконні об'єкти. Засідання відбудеться 13 червня о 15:00. У Києві стартує пілотний електронний проєкт обробки онлайн-звернень. Про це повідомляє прес-служба Державної служби України з питань безпечності, харчових продуктів та захисту споживачів. Це спеціально розроблена програма, яка дозволить кожному, хто на щось поскаржився, відстежити через інтернет, як реагують на його звернення. У такий спосіб планують вдосконалити систему реєстрації, обліку та оперативного аналізу звернень. Проєкт охоплює всі сфери компетенції Держпродспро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 
використовувати і для усієї країни. Столична влада готова долучитися до підготовки нормативних актів до закону про обрання управителя у багатоквартирних будинок. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. За його словами, документи мають базуватися на реальних та жорстких вимогах до управителів та залишати місцевим органам влади механізм захисту інтересів мешканців. Адже закон не передбачає заходів юридичної відповідальності управителів за порушення та зловживання. Петро Пантелеєв також висловив сподівання, що відповідні позиції у подальшому будуть враховані. У столиці розпочався конкурс на посади директорів шкіл та дитячих садків, заявила заступник голови КМДА Ганна Старостенко. За її словами, відбір кандидатів проходитиме у три етапи. Спочатку вони мають пройти психологічний тренінг, а далі – ознайомлення з навчальним закладом, колективом та батьківською громадою. І на завершення – презентація власного бачення розвитку навчального закладу. Майбутній керівник повинен мати лідерські та управлінські здібності, аналітичне мислення та вміння ефективно будувати комунікацію. Конкурс триватиме до півтора місяці. До 15 серпня. Завтра метрополітен працюватиме зі змінами. Про це повідомляє прес-служба КМДА. У зв'язку із проведенням масових заходів у центрі столиці станція метро Площа Льва Толстого не працюватиме на вихід з 8 до 12. На вхід станція прийматиме пасажирів у звичайному режимі. Також у зв'язку із проведенням футбольного матчу Чемпіонату Європи 2016 між збірними командами Німеччини і України для належного перевезення вболівальників з офіційних фан-зон передбачають додаткові резервні состави на Куренівсько-Червоноармійській та Сирецько-Печерській лініях. Сьогодні автобус маршруту номер 101К тимчасово рухатиметься зі змінами. Це пов'язано з проведенням продовольчого ярмарку, повідомляє прес-служба «Київпастрансу». Відтак, на вулиці Миколи Закревського та ділянці від проспекту Маяковського до вулиці Драйзера рух автобусів від станції метро Петрівка до проспекту Маяковського, далі за діючою схемою руху, а потім від вулиці Драйзера до вулиці Закревського і далі за діючим маршрутом. Такими були останні новини станом на 9 ранку. Далі за свіжу інформацію стежте у ефірі каналу Європейської столиці разом із журналістами СТН. Наступний випуск не пропустіть вже о 15-й. У нас же з Настею до завершення ефіру залишається зовсім мало часу, проте багато корисної інформації вам забезпечено. Тож найближчим часом дізнаєтеся про таке. Відтак у нашій студії на вас чекають справжні диван на воді. Разом з Ангеліною Золотою будемо опановувати ебру. Ну і що це таке, і що необхідно для того, аби H2O стало полотном для справжнього шедевру, дізнаємось про це незабаром. Ми з Андрієм і вся команда нашого ранку по-київськи впевнені, буде неодмінно цікаво та бадьоро. Тож не перемикайте, ми повернемося за лічені хвилини. Сьогодні відбудеться довгоочікуване відкриття парку відпочинку «Оболонь» в урочищі Наталка, більше відомого як парк Наталка. В програмі буде багато цікавинок як для дітей, так і для дорослих. Концерт і найочікуваніший гість, але це сюрприз. Побачити це варто на власні очі, радить нам наша журналістка Олена Бережнюк. Вона вже з нами на прямому зв'язку і готова ділитися деталями. Олена, доброго ранку тобі, раді тебе вітати. Отже, розповідай, коли розпочнеться відкриття і які заходи заплановані. Добре.
Судя, вже, власне, за годину після парк Металка, в якому ми зараз знаходимося, дуже оперативно йшла його реконструкція. Встановили нові доріжки, тут от облагородили так от клумби, як ви бачите за нами. Тут вже є і дитячий дачик. Власне, побачимо саме сьогодні, які заходи передбачені на відкриття. Нам розповість громадська активістка Наталія Чорногуб. Пані Наталія. Вітаю. Доброго ранку. Вітаю. Вітаю. Ми вас сьогодні запрошуємо. У нас дуже така знаменитна подія – відкриття парку. Така програма насичена, культурна. У нас буде дитячий симфонічний концерт, яка запропонує сімейні ігри. У нас буде фотосесія і навіть одруження закоханих. У нас буде відбуватися так, що з дітьми. Але найголовніша родзинка, звичайно, це відкриття нашого оновлення спортивного медальчику. Моя колега Ольга розповість, що буде сьогодні відбуватися. Добре утро, Україна. Ми вас пригласили новий майданчик, площадка, которую нам подарили наши спонсоры. Они устроят для нас большой праздник. Нас ждут веселые морячки. Они будут нас развлекать на протяжении всего праздника. Будет работать фотограф, и мы объявим конкурс на самую веселую фотографию сегодняшнего праздника. Будет конкурс рисунка, будет очень много сюрпризов, сладкие призы для взрослых и для родителей. Пожалуйста, приходите к нам, мы вас будем ждать. А прекрасно. Прекрасно. Не прогоню. Ми розраховуємо на хорошу погоду і на ваші улиці. Дякуємо вам, дякуємо нашій журналістці Олені Бережнюк за те, що вона нам розповіла такі цікаві факти. І, в принципі, всіх наших телеглядачів запрошуємо на ці заходи. Дійсно, я думаю, що буде дуже цікаво. Ну, особисто я зацікавилась і, в принципі, готова вже йти. Так, а ми ще раз нагадаємо, що Оленка розповіла про відкриття парку Наталка, тож ми всіх теж запрошуємо відвідати ці заходи. Настю, от у мене вже до тебе знову запитання. От Андрій, в тебе сьогодні стільки питань. Стільки запитань, що просто я сам не знаю, чому так, але можливо це... Я думаю, тому що ми з тобою не бачилися і цілий тиждень разом так, з нашими так. телеглядачами теж. Так, ти права. Ну от, і в мене є до тебе запитання. От ти думаєш, от наскільки, якщо ти вважаєш, можуть бути розумними наші чотирилапі друзі? Я думаю, що вони можуть бути розумними дуже, тому що інколи буває таке, що там собачки навіть розрізняють кольори, а вони виконують задачі різні. Так, так. Ну, про це вони я... навіть мають професії. Пам'ятаєш, на студію приходили службові службовий список? У мене є про це інформація, Настю. Ти знаєш, що, наприклад, пес на прізвисько Павлов закінчив Каліфорнійський університет в Лос-Анджелесі. У нього є власний інстаграм і електронна пошта, а ще йому вручили спеціальний собачий диплом. Ну ось господарі Павлова Ентоні Онца і Ейлен Таймвнайун Осуна закінчив цей виш у 2015 році і зараз там працює у лабораторії. Ангуін випускається у 2016-му. Обоє вивчають психологію, що пояснює вибір прізвиська для їхньої собаки. Ну от свою кар'єру в університеті Павлов починав як гід. Він показував найкрасивіші місця, потім маленький Павлов виріс і став випускником. Собака відвідувала виш всього 7 тижнів. Вісім тижнів. Вісім всього тижнів. Як відзначили Оусен і Нугуїн, університет поки офіційно не визнав диплом Павлова, однак власники пса вшанували для нього і влаштували для нього випускний. Ну що ж, Настя, я думаю, що це дуже добре, але ми нашим телеглядачам пропонуємо залишатися у нашій компанії, тому що далі у нас найцікавіше, у нас буде гість, який поділиться з вами мистецтвом ебру. Тож залишайтеся з нами і не перемикайте, ми повернемось за кілька хвилин.